21 ворожий обстріл зафіксовано на сході країни протягом доби, що минула. Заборонене озброєння російські бойовики застосували двічі. Із мінометів калібру 82 та 120 міліметрів ворог бив поблизу Лебединського та Павлополя на Маріупольському напрямі. Сьогодні окупанти атакували тричі. Всі обстріли на півдні Донеччини. Втрат серед українських військовиків немає. Противник здебільшого застосовує тактику провокативного вогню. Репортажі з західних околиць Донецька насамперед у випуску. Позицію, де чергує Артем, знову під стрілецьким вогнем з боку окупантів. Кожне перемир'я вони порушували протягом всього, скільки я знаходжусь. Вони одиночними пострілами простріляли одну з наших позицій. І так, в принципі, кожного дня. Щохвилину тут бійці не розслабляються. До ворога 100-200 метрів. Напруга величезна. А вони ззаді окопи, вони там ховаються. Коли стріляють, теж з окопів, вони там глибокі. Так, і зрідка буває, що вони там проходять, якщо тепловізор, бінокль, там. Там може снайпер, що знаєте, теж так буває. Що... Знову звучить автоматна черга ворога. Окрім посмішки, у нас це нічого не викликає, бо ми знаємо, що нашим мовчанням ми завдаємо якраз отакої шкоди їм. Вони зараз в агонії починають не знати, що їм робити. Однак ці постріли летять і у мирні квартали Мар'їнки, там до 10 тисяч населення. Категорично небезпечно, тому що вся вулиця вона абсолютно пострілюється пулями. А коли мала дитина йде до школи, це може бути просто шальна пуля. Це дуже небезпечно. Пересування шкільнят щодня перебуває під особливою небезпекою. Буває так, що автобус приїхав за дітьми, тільки бах-бах. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.